Російська армія продовжує нищити залізничну та промислову інфраструктуру Дніпропетровщини, але ракети влучають у цивільні будинки та автомобільні мирних людей. Про наслідки атак агресора запитаємо у Христини Венгелівської. Та Христину, вітаю. І тож, як минула ніч сьогодні на Дніпропетровщині? Вітаю студію. Одразу хочу сказати, великодня ніч на Дніпропетровщині минула неспокійно. Російські військові обстріляли Павлоградський район. Там загинула одна людина. Одна ракета влучила в залізничну інфраструктуру. Повністю знищено 8 будівель. Під руїнами опинилися 3 легкові автівки та одна вантажівка. Буховою хвилею також повибивало шибки та заблокувало двері у житловому будинку, який розміщений поряд. Ще 2 ракети поцілили у промислове підприємство. Знищена виробнича будівля і ще одна пошкоджена. На території сталася пожежа внаслідок цієї події. Загорання вже ліквідовано. І постраждалих та загиблих на місці внаслідок цієї події немає. Саме через ризики ворожих провокацій обласна військова адміністрація відмінила своє попереднє рішення про скасування комендантської години. Кількість поліцейських, які стежать за безпекою дніпрян, збільшили удвічі. У храмах загалом було малолюдно. Великодні кошики вони освячують з молитвою про найголовніше. Мирного неба всім нам, нашій сім'ї, всім людям. Міра, добра, що ще можна просити у Бога. Пасха – це той праздник, який ми не пропускаємо ніколи. З сім'єю прийшли, з батьками, з маленьким синочком. Правильно, що комендантський час не відмінявся. Великі скоплення людей, ви бачите, по останнім подіям, що можуть бути прильоти. Я згодна з рішенням адміністрації не відміняти комендантський час. А подивитися службу онлайн теж можна. Повинна відзначити, що дніпряни прислухалися до порад військової адміністрації та цей Великдень вирішили відсвяткувати вдома, дистанційно. Так само зробила і моя родина. А про ситуацію на Запоріжжі розкаже наш кореспондент Андрій Почтєв. Дякую, Христино. Попри велике свято, мушу почати із сумних новин, бо ж в окупантів, вочевидь, немає нічого святого. Напередодні Великодня вони вгатили артилерію по 16 населених пунктах Запорізької області. У потрощеному рашистами селищі Кам'янка, де ще лишилися люди, гради росіян вбили 3 чоловіків, що опоралися в полі. Серед жертв варварського обстрілу 17-річний юнак. Люди, які залишилися, вони продовжують працювати на землі під обстрілами. І вчора ворог знову ж таки підступно обстріляв один із населених пунктів, де під час обстрілу російських військ загинуло 3 громадян. Серед них є також юнак. Великдень Запоріжжя триває за небачених донині заходів безпеки, бо спецслужби мали інформацію щодо можливих провокацій та обстрілів з боку окупантів цього дня. На входах до церков чергують загони правоохоронців, які ретельно перевіряють у всіх документи та кошики. Доброго дня. Великодні служби почалися сьогодні зранку, як, приміром, у цьому храмі ПЦУ о 7:00. Аби не було натовпу, віряни на дворі вишикуються у невеликі черги, аби освятити кошики. Усі парафіяни сьогодні молилися за мир та перемогу України. Ось послухайте, що кажуть запоріжці. Здоров'я, мир. Щоб нікого не убило. Щоб наша країна далі розквітала. Віримо у перемогу. За те, щоб наші війська побідили. І віримо теж в перемогу. Щоб всі були живі, здорові. Слава Україні. Те, щоб за перемогу, не за мир, за перемогу. Тут миру, мир, ми не хочемо миру, миру. Ми хочемо перемоги. Тільки перемоги. Миритися я з ними не хочу. І Бог нам в тому поможе. Ми стежимо за ситуацією в місті та області. Студія. Дякую, колеги. Це були Андрій Почтєв та Христина Венгелівська. Вони розказали про ситуацію на Дніпропетровщині та Запоріжжі.